Більше 2,5 мільярдів гривень депутати Дніпровської міськради проситимуть у президента України. За відповідним зверненням до Володимира Зеленського обранці проголосували на черговій сесії. Кошти, потрібні для реконструкції діючого або будівництва нової злітно-посадкової смуги в аеропорту Дніпра. Після цього, впевнені існуючі, приватний інвестор візьметься зводити аеровокзальний комплекс. Принято решение выделить на аэропорт Соленом, который непонятно сколько будут строить и когда закончат, и построят ли вообще. Мы настоятельно обращаемся вновь к избранному руководителю государства для того, чтобы были выделены деньги именно на строительство аэропорта в Днепре.